Анна Юрченко професійно займається археологією. Вона бере участь у розкопках, аналізує віднайдені артефакти. Її робота тісно пов'язана із захопленням, якому вона приділяє багато уваги. Анна створює намиста. Прикраси, які робить майстриня, наповнені глибоким сенсом. Вони відтворюють намиста, які виготовляли наші предки. Я археологиня. І це основне, чим я займаюся, на щастя, в цьому музеї. Бо до того я працювала в маленькому краєзнавчому і займалася всім, крім археології. От, а в цьому так, археологія, в тому числі польова археологія, тобто безпосередньо розкопки, аналіз отриманих матеріалів, звіти, статті, все інше. От, і плюс специфіка музейної роботи в тому, що ми не можемо копати і там для себе, і, як то кажуть, в стіл, так ми маємо популяризувати те, що ми накопали, розповідати нашим відвідувачам. Моє захоплення, воно також так, ну, воно випливло власне з археології і з музейництва. І почалося воно з трьох намистинних сережок. Чесно скажу, я піддивилася цей майстер-клас, це музейне заняття у колег із Музею історичних коштовностей в Києві, так? Але в основу їхнього майстер-класу і мого музейного заняття, звісно, що лягли історичні знання. Це дуже, дуже типовий вид прикрас для середньовіччя. І такі намистини могли бути безкінечно різними, так? Тому своїм відвідувачам на майстер-класах, на музейних заняттях я кажу, не стримуйте свої фантазії. Вам подобається смайтер, робіть із, ну, є навіть намистинки із очима, так? Будь ласка, не стримуйте, робіть. Частину з виготовлених прикрас Анна виставляє на продаж. Зібрані кошти передає на потреби Збройних сил.